після такої легкої музичної паузи та такого цікавого роботоподібного гостя, ми вже зустрічаємо нашого традиційного гостя, який в нас вже був у студії. Це Олег Пінчук, скульптор та народний художник України. Доброго ранку, пане Олег. Добрий ранок. Доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Ну, я розумію, що вам у нас сподобалось, тому ви до нас повернулися. Розкажіть, що змінилося з нашої останньої зустрічі? Ой, ну що, ну, життя йде, нові проекти, нові плани. От вчора знову повернувся з Китаю. Угу. Тиждень був там, їздили по Хайнань, таке я острів, де курорти світові, де білосніжні пляжі, чисте море. Китайська. Їздили, ну, відпочивали, це така була така екскурсія українських там діячів мистецтва, громадськості і туристів, які просто знайомилися з Китаєм. Чи надихають вас поїздки? Так, бо як художник я звертаюся, дивлюся не на тільки не на пляжі чи на якусь там астрономічні страви, але ще на творі мистецтва і знаходжу якісь спільні моменти, якісь загальні такі тенденції, розумієш, що висока китайська культура, вона вплинула серйозно на світову українську і в тому числі на українську культуру. Тобто є, щоб подивитися. Ви то часто буваєте в Китаї, що нібито це як поїздка навіть в Білу Церкву для вас останнім часом? Китай – це великий ринок, це велика держава. Це великі можливості, велика перспектива. І цю можливість треба використовувати не тільки, допустимо, мені як художнику, але й нашим бізнесменам, вчителям, там, лікарям і так далі, тому що є і традиційна китайська медицина, яка для нас не традиційна, а для них не зовсім зрозуміла і доступна. Наша медицина в нашому розумінні – це пігулки, там, операції і так далі. Там все трошки відрізняється, в принципі, але перспектива колосальна. Що з китайської архітектури і мистецтва вас надихнуло? Ну, ми там їздили, дивилися, найбільша в світі Будда стояла, вона висотою 108 метрів. Ось стоїть, там можна зайти було всередину. І якраз номер готелю якраз виходив на цю Будду, і ти дивився, лягав спати, дивився на неї, вставав, дивився. Ось, і були піші екскурсії. Ну, трошки є проблема, що там жара і вологість дуже висока, перед тим був там тайфун. І коли ми приїхали, то наслідки цього тайфуна були видні, і ми навіть на один день перенесли перебування, виліт з Києва, за того, що там не можна було посадити літак. Тобто для вас Китай цікавий не тільки в плані сучасної розвиненої країни, а й у творчому плані, і у мистецтві, і у ремеслах, і у всьому. Скажіть, будь ласка, чи... Пов'язаний для вас Китай із темою часу. Тому що у Китаї таке життя, воно дуже швидке і дуже мінливе. Хоча сама традиційна китайська культура, вона більш повільна та плавна. Яке відчуття часу у вас у Китаї? Китайці нікуди не спішать, вони спішать поволі. Тобто вони ніколи не вирішують так спонтанно, як би забахотіли, зробили, треба з ними домовлятися наперед, треба планувати плани та на довгу перспективу. Це для них є характерною рисою. Ось. Плюс вони досить таки консервативні в хорошому розумінні цього слова. Вони притримуються традицій в харчуванні, там, в побуті, в якихось так дріб'язкових речах. Але з іншої сторони, Китай змінюється і досить таки, це суттєво видно. Тобто будуються шикарні готелі, будуються хмарочоси, будуються такі цілі комплекси, які ну, до того важко собі уявити. Тобто це сучасна, модернова архітектура там висотою сотні метрів. І все це заповнюється людьми, і люди відпочивають, їдять з усього світу. І дуже багато людей, які туди поїхали, вони були шоковані, вражені. Тобто у нас в Китаї було трошки інше, це якісь неякісні товари, якийсь там дешевий одяг можна було купити. Ну така, стереотипне мислення. Але це сьогодні це і відомі бренди телефонні, це і одяг прекрасний, і люди, і публіка, і так далі. Все змінилося кардинально. Юліана не дарма запитала про час, тому що сьогодні в усьому світі святкується день годинника, що цокає. Ви особисто носите годинники? Ношу, в мене кілька годинників, там може, може, 5, може, є кілька електроник, кілька механічних. Навіть є один такий, ну, кілька є таких, досить таких пристойних.
Але я їх одягаю тільки на свята, бо все-таки річ дорога. Тільки більше як аксесуар ви, так? Аксесуари підтримати там, якийсь статус. Якщо ти йдеш на молодіжну тусовку, одягаєш там звичайний там, за $100, але якщо десь в інше місце, то вже такий коштовний годинник і показує якийсь певний статус. І годинник – це не просто годинник, а це годинник, відомий швейцарський бренд Bowe, який використовує в своїх годинниках мої скульптури, зображення моїх скульптур. І вони досить таки успішно продаються, дуже багато. Тобто певна колаборація. Так, тобто вони не розраховували на такий успіх, але все-таки в силу того, що це оригінально, не якось так нетрадиційно, воно користується попитом. Хотілося б перейти трохи до все-таки до вашої творчості. Ви вважаєтесь майстром бронзи. Чому саме бронза? Бронзову скульптуру, ну, я не вважаю, я так думаю, що у мене є така любов до бронзи. Тобто бронза – це такий матеріал, який вимагає терпіння, вимагає зосередженості, вимагає якихось таких технічних знань. Але він ще досить таки вміло може передати, сама бронза може передати чуттєвість задуму. От я якось відчував, воно, там, відбитки пальців може передати ця бронза вже в оригіналі. Вона може передати якісь там такі невеличкі мазки, які, в принципі, в камені зробити не можна. І вона більш надійна. Тобто, якщо камені можна відбити, камінній голові можна відбити носа, то в бронзові це треба тільки його переплавити або вкрасти. Там, знаєте, коли свого часу бронзові дзвони переправляли на гармати, а потім знову гармати на бронзу. Коли приходила війна, знімали церков знімали дзвони і робили з них гармати. От бачите, який зручний матеріал. І тобі одне, і інше, і не вкрадуть носа. До речі, у нас дуже багато покрали цих пам'ятників Леніна, і потім розпиляли, перелили і поробили інші пам'ятники. Тобто фактично воно викидало. А ще з чого вони були? Вони були, як правило, ці пам'ятники були в обласних центрах чи в районних центрах, вони були з бронзи. З бронзи. Їх скидали, то потім виносили десь там, віддавали, нікому не потрібно, декомунізація. Потім потихеньку в нашій такі комуністичній системі все вкрали, і хто вкрав, і де і воно, ніхто не знає, але ну, немає. Все, в принципі, як завжди. Багато пам'ятників теж там на сотні тисяч доларів покрали, і відповідальності немає, і немає пам'ятників. І на цьому хтось зумів заробити копійки на собі. От бачите, який у нас все-таки народ. Да. На усьому можуть заробити. От, і ми зараз трошки пожартували на таку стереотипну тему того, як можуть заробляти. І це все-таки якась така певна репутація нашого народу, який такий з жартом відноситься до усього. Чи впливає репутація на роботу скульптора? От прізвище Пінчук, як воно впливає на вашу роботу? Ну, впливає, знають, цікавляться, дзвонять, пропонують, запрошують. Тобто, ну, це ж не зразу прийшло. Я був колись молодим і не соромився самому якось там набитися, якусь виставку запропонувати, пройти якісь певні етапи розвитку. Але сьогодні теж не треба сидіти, опустивши руки, тому що життя динамічне, приходить молодь, амбіційна молодь, з амбіціями, з бажаннями себе реалізувати. І ясно, що місця не так багато на Олімпії, тому йде така досить жорстка конкурентна боротьба. Так. За ресурси, за можливості показати себе, виставитися, за доступ до колекціонерів. Ну, як завжди, як в політиці, як в бізнесі, так і в мистецтві. Я прочитав таку річ, ви свого часу казали, що ви, по суті, пробували собі шлях в вашому мистецтві, да, в туалетах. Що це означає? Ну, це трошки неправда. Ну, трішки не, да. Ну, це, знаєте, журналісти, вони що читали, вони роблять там. Я навіть не взагалі не розумію, що це таке, бо ясно, що образотворча студія, де ми навчалися в завод «Більшовик», вона була, ну, бувша вбиральня. Там вийшли там сотні, можливо, художників професійних, які закінчили Академію мистецтв за багато років навчання. Ну, знаєте, вбрали, зробили світло, прибрали. До речі, в Києві кілька ресторанів, на які ходять публіка, які були теж громадськими вбиральнями. І ніхто, хтось може знає, хтось не знає, розумієте? От бачиш, розвіюємо міфи колег-журналістів. Тизерні заголовки, знаєте, вони творять чудеса. Ну, знаєте, вчора до мене дзвонять з одної компанії, питають, щось про, ну, я був в Китаї чи позавчора, про пластику. Ну, про мене пластика, це розумієте, пластика – це, ну, скульптура, це пластична якась ідея, втілена в бронзі.
Ну, я думаю, добре. Поговоримо. Нема питань. Я приїду, погано Китай чую, приїжджають до мене вчора і питають, а де ви робили пластику? А хто вам робив пластику? Яку саме пластику робили? Добрий день. Тобто я вже сів би, розумієте? Я тут готувався до бесіди про пластику в мистецтві, а ви от мені оце отут. По приколу написав, що я зробив пластику, знаєте, я її не робив точно. І там щось зубська написав. Слухайте інформацію із перших вуст. Олег Пінчук у студії Київського ранку заявив, не робив пластику. Ні, Юліана, зараз так можна в студії Київського ранку, зараз я ніби запитати. А ви підтяжку на обличчі коли встигли зробити? Ну, я її ніколи не робив, але я був якби жарт. Але хтось це сприйняв серйозно і приїхав до мене брати інтерв'ю про пластику. Чекайте, скоро я вже бачу ці заголовки. Я вже бачу. Зараз вам ще перепишуть. У якого хірурга? У якого косметолога? Ну, я написав його хірурга. З якою частотою? Почекайте. Я написав. Попереду. Люди запам'ятовують такі всякі несенітності, там, розумієте, як туалети, там, пластика. Ось, але в кожного розуміння пластики по-своєму. У пластичних хірургів своя пластика, а у скульптурів своя пластика, і скульптурна пластика. І для мене, я думаю, буду говорити про монументальну пластику, про сучасну українську пластику. А виявляється, що той жарт, який колись був там на 1 квітня, живе вже кілька років. От бачите. До речі, я тільки но згадала, що один з пластичних хірургів Києва зараз планує невеличку виставку, саме «Пластична хірургія як мистецтво». Подати її у такому жанрі. Чи не думали ви про якісь певні колаборації і з жарту зробити класне шоу? Є один прекрасний скульптор Дмитро Слосар, який вчився ліпити носи, тому що він дійсно робить чудеса, він робить вуха, він робить носи, окінчення, тобто це складна робота, але він вчився ліпити в мене там в майстерні, ми разом спілкуємося, ми дружимо вже багато років, тобто ми з ним, якісь в мене якісь там запитання по анатомії, скоріш за все. Так, то він до мене звертається, чи я до нього звертаюся, тобто така співпраця вигідна. А що плануєте надалі? Які, може, виставки, колаборації? Ну, плануємо плани? Кілька цікавих проєктів з ним в Китаї. Ми робимо великий проєкт в Шанхаї, будемо робити проєкт в Пекіні, будемо робити в інших містах. Але це вимагає часу, зусиль. Це не як в Білу церкву, як ви кажете, поїхав. А це все-таки і віза, і переліт. А у Білій церкві нічого не плануєте? В Білій церкві це любиме місце. Я виключно там одягаюся. Всім рекомендую всім модникам іти в Гермес і купляти в Гермесі все на 50, а то і на 70% дешевше, ніж в Києві, розумієте? Тобто, фактично, якісні речі... Це особливе місто, знаєте? Так, ці штани я купив за 900 гривень, розумієте? То за 400 гривень. Бачите? Якусь там кофточку цю я купив там за 499 гривень. От бачиш, як все прекрасно. Ви теж з Білої церкви, ні? Ні, я з Вишгорода. Поїхали в Білу церкву на шопінги. Люди літають на шопінги в цей. А ще заїдемо, знаєте, в піцерію, тому що я нещодавно був в Білій церкві, і піцерія, в якій навіть є таке оголошення на столику. Якщо ви плануєте провести бізнес-переговори, звертайтеся до менеджера. Ну, ось така, знаєте, місцевий колорит, він відчувається. Краще б ти додому у Вишгород заїхав. До речі, а у Вишгороді були? Був. Я десь там, в принципі, жив недалеко. Ми їздили купатися на Київське море. Ось, це було досить таки давно. Теж змінився, теж прекрасне місто. Але в кращу сторону змінився. Так, саме краще, так. Це правда. Олеже, ми вам дякуємо, що зрештою прокинулися, прийшли в студію Київського ранку. Як би там погано на вулиці не було б, як би, знаєте, рано не доводилося прокидатися, але ж таки вже Київський ранок стає рідним, правда? Так, так. І нам завжди дуже приємно, що ви погоджуєтеся, приходите до нас.